Чеченські філіали ФСБ збирають інформацію про ув'язнених місцевих тюрем для їхнього подальшого відправлення в зону бойових дій. Вестування посадовця ФСБ містить вимогу надати особисті дані засуджених, зокрема, прізвище ім'я по батькові, домашні адреси, номери телефонів, адреси електронних пост, ip адреси пристроїв, які використовуються для входу в інтернет. Цитата: негайно зібрати і надати на нашу адресу інформацію щодо громадян Чеченської Республіки РФ для подальшого їхнього залучення до проведення спеціальної операції на території України а умовно засуджених, Б. Засуджених до позбавлення волі за злочини невеликої та середньої. Тяжкості. В засуджених до позбавлення волі за тяжкі злочини, Г. Засуджених за особливо тяжкі злочини. Посилання на документ. В описі. За словами чеченських опозиційних громадських діячів, такі дії мають дві цілі: по-перше, поповнити людський ресурс частини, які понесли значні втрати в боях з українськими захисниками. По друге, придушити будь-які протестні настрої в самій Чечні. Адже нині там розповсюджена практика засудження родичів опозиціонерів. Тепер їм загрожує примусове відправлення у найгарячіші точки фронту. Зокрема, брата відомого чеченського опозиціонера Хасана Халітова вже доправили в одну з частин на перед. Дові інших родичів Халітова викрали, і їхнє місце перебування невідоме.